Манчестер-арена відкрилася після теракту. Спортивний комплекс Манчестер-арена, на якому 22 травня 2017 року відбувся теракт, знову відкрив свої двері для відвідувачів. Двері відкриті, насолоджуйтеся шоу, повідомили в твіттер стадіону. Нагадаємо, 22 травня під час концерту співачки Аріана Гранде на стадіоні Манчестер-Арена прогримів вибух. На стадіоні відбулися два вибухи, в яких використовувалися начинені цвяхами бомби. Жертвами теракту стали 22 людини, ще 64 постраждали. Відповідальність за теракт узяла на себе Ісламська держава. Поліція ідентифікувала терориста-смертника. Ним виявився 22-річний Салман Абеді, який народився в Британії у сім'ї лівійських біженців. За матеріалами сайту news.com.